Власне, зокрема, про Велику Британію поговоримо із Олександром Кочетковим, політтехнологом та аналітиком. Пане Олександре, вітаю вас. Навзаєм. Ось бачимо, що Росія, так би мовити, дає свою відповідь на, власне, ті логічні дії, які запроваджує весь світ, санкції проти Росії. Власне, не хоче тепер бачити Росія і, зокрема, Бориса Джонсона у себе в країні. Наскільки взагалі для вас була ось ця підтримка Великої Британії, зокрема, візит Бориса Джонсона особистий у воєнний час в Україну. Наскільки він був для вас очікуваним і наскільки підтримка Великої Британії була очікувана? Підтримка Великої Британії була очікувана, ну, достатньо відома, ну, серед професіоналів, зокрема, що певним чином є такий розподіл зон впливу, зон відповідальності, і саме за Україну достатньо ініціативно свого часу, ну, ще там 10 чи, мабуть, більше років, взялася відповідати Велика Британія. Вона добре знає ситуацію, вона там, ну, є давня історія взаємодії Великої Британії, там різні були періоди і все таке інше, але Велика Британія має певну схильність до України, і вона певним чином готова була її взяти в зону власної відповідальності, а Сполучені Штати повинні були займатися загалом Європою і відносинами з Росією, як там налагодження контакту. Я скажу, ще ніякої війни не було. І тут мова йшла в першу чергу щодо підтримки економічної, боротьби з корупцією, організованою злочинністю, все таке інше. Але навіть у той час мудра Британська імперія, вона там натякала, пропонувала українським урядам, що треба посилювати обороноздатність. І ми пам'ятаємо, що в нас там намічався певний контракт щодо виробництва британських, ну, за британським проєктом, морських судів, військових морських судів, корветів навіть, це достатньо великі суда, які спочатку там виробляються для України на території Великої Британії, а потім це виробництво переноситься, коли наші вже навчаться, переноситься до України. Тобто підтримка з боку Великої Британії в протистоянні з Росією була очікувана. А от що вона буде настільки дієвою, і що саме Велика Британія буде лідером, і, зокрема, військової підтримки, ну, зазвичай, ну, це ж острів. Велика Британія – це острів. Ще там відбувається на материку, це не зовсім англійські справи. Вони зазвичай очікують, думають, нащо то їм треба і все таке. А тут зараз Велика Британія стала безпосередньо лідером військової підтримки, лідером безкомпромісності. А те, що безпосередньо Борис Джонсон, ну це, вибачте, це таке геополітичне шоу. Тобто він ризикнув. Я точно знаю, що його служба охорони там всі попереджали, що є там великі ризики, не треба, що може бути там ракетний удар саме в цей час по Києву, ну, спеціально, щоб його знищити. Але він таки ризикнув. Я хочу сказати, що от традиції Уінстона Черчилля, який був дуже схожим і був саме лідером Європи щодо протистояння тоді фашизму, то зараз Борис Джонсон явно претендує на таку роль протистояння рашизму, який є новою реінкарнацією того ж самого фашизму. Тобто персонально Борис Джонсон здивував приємно. Велика Британія очікувана, але теж приємно не здивувала. Пане Олександре, от з Черчиллем не лише Бориса Джонсона пов'язують, так, порівнюють, а і нашого президента навіть, Володимира Зеленського. Ми знаємо, що Білий Дім виставив на продаж монети із зображенням Зеленського і Байдена, так, його там називають фактично головним бійцем за мир у світі, і навіть кажуть, що його виступ перед Конгресом 7 березня, він був по риториці за формою дуже схожий на промови Вінстона Черчилля. Зараз якраз на екрані бачимо, який вигляд матимуть ось такі монети, коштують по $100, якщо не помиляюсь. Гроші всі підуть на гуманітарну допомогу Україні. От, і навіть його цитати з цього виступу, їх так само опублікували на сайті. Як ви вважаєте, ось портрет нашого президента зараз у світі, він
Ну, фактично, який? Бо це один із зараз із найвпізнаваніших світових лідерів. Ну, і це достатньо символично. Це достатньо символично. Я, чесно кажучи, свого часу, ще в 19-му році, як тільки пан Зеленський претендував на посаду президента, я його там не то щоб активно, але ну, достатньо схвально до цієї ідеї відносився, мене запитував, так він же нічого не розуміється. Ну, пойміть мене вірно, є достатньо фахових людей, які займаються в Україні там професійними справами. Якщо він їх заучить, а сам безпосередньо буде прапором, символом там нових підходів, то це буде якраз найефективніше поєднання. На жаль, так відбулося, але під час війни. Тобто зараз професійні військові роблять свою справу зважено, спокійно. Політичне керівництво не втручається в те, в що йому не треба втручатися, але абсолютно блискуче виконує оту комунікаційну функцію. Колишній актор Володимир Зеленський отримав фантастичну загальносвітову аудиторію, і він на цю аудиторію працює суперпрофесійно. Тому він є не тільки найбільш впізнаваною людиною, ну, серед українців також точно. Він навіть затьмарив там братів Кличко і Андрія Шевченка. Але він є символом стійкості, символом протистояння оцьому чорному злу, символом протистояння автокритарізму, символом демократизму і так далі, і так далі. Тобто він уособлює оці притаманні українцям риси. І до нього, певним чином, там, долучитися, доєднатися, побути поруч, ну, хочуть інші політики. І це не дивно. І я хочу зауважити, що впізнаваність і навіть популярність Володимира Зеленського в тих же Сполучених Штатах, вона така, що може порівнятися з певними американськими політиками, і він їм не буде програвати. Тобто в нас так, дивним чином, і це дуже добре, що опинилося, що всі на своїх місцях, і кожен займається тим, що дійсно вміє. Армія дійсно воює, патріоти там допомагають армії, волонтери допомагають армії, політичне керівництво України допомагає країні на дипломатичному фронті. Цілком все гаразд. І саме тому в Росії безпосередньо до Зеленського і така відверта лють. Бо той самий Путін, він дуже хотів би мати і не тільки пізнаваність у нього шалена, а от ту підтримку, той захват, який зараз отримує Зеленський, от Путіна такого мріяв, але в нього буде те ж саме, тільки повністю навпаки. Впізнаваність 100%, негативне відношення 100%. Пане Олександре, ось загалом заговорили про американських, власне, політиків і лідерів. Джо Байден теж, власне, заявляв, що готовий він, як і Борис Джонсон, прибути в Україну особисто. Однак Білий Дім там сказав, що поки цей візит не планується. Як ви вважаєте, чи дійсно нам цей візит необхідний, чи, в принципі, нам допомога Америки дистанційна, вона досить ефективна, чи, в принципі, ось цей його візит особистий, він несе якусь таку, якийсь символізм і якусь таку, власне, на дипломатичному рівні показати, що ось навіть президент США особисто готовий приїхати в Україну і там навіть під загрозою ракет особисто висловити свою підтримку. Зрозумів ваше питання, відповідаю. Маємо два рівні. Маємо рівень практичний. Реальний, так будемо звати, прагматичний. Тут жодних проблем. Приїхав, не приїхав, зустрівся, не зустрівся. Мають наші керівники постійне спілкування телефоном. Зараз 21 століття. Спілкуються, коли треба, з сучасними засобами зв'язку. І допомога йде. Тобто, якихось там додаткових візитів безпосередньо в Київ, жодного сенсу, жодного впливу на постачання там озброєння це не справить. Це по-перше. Але в нас екзистенційна війна, яку розв'язала Росія проти України. Війна, вона сама каже, війна на знищення, або вони, або ми.
Бо поруч вони так вважають, що ми існувати не можемо, а ми все більше схиляємося на таку точку зору, що дійсно з цими орками поруч існувати ну вкрай важко. Тому ось тут символізм, певні сакральні речі, вони грають дуже важливу роль. І приїзд Бориса Джонсона – це був символ прориву. Тобто західний світ, демократичний світ, цивілізований світ долучився до України, прорвав до певного блоку, яку намагалася Росія оточити Україну. Це символ прориву. Якщо Байден свого часу приїде до Києва, то це буде символ перелому війни. Тобто він приїде тоді, коли буде абсолютно очевидно, що Україна перемагає остаточно, жодного там ризику нема і жодного повернення там до штурму Києва, до захоплення наших територій вже не передбачається. Тому в цьому символічному сенсі це було б дуже корисно. Але це відбудеться, ще раз підкреслюю, після того, як ми очевидно будемо перемагати. Пане Олександре, знову ж таки про символізм говорячи, бачимо, що чимало вже консульств, так, чимало дипломатів повертаються так само у Київ, вони робляться відкрито, вони, власне, за останніми даними посольства Франції, працівники будуть зі Львова переїжджати до Києва. Це так само ось несе смислове навантаження, скажімо так. Чи не бояться, зокрема, ці люди, які виїжджали перед війною, що небезпека не відступила? Бо про це говорить і Зеленський, і мер Києва Кличко говорить, що не можна сказати, що в Київ можна повертатися, що там все буде добре. Тобто тут про що можемо свідчити? Небезпека не відступила. І це абсолютно чесно. І, на жаль, я як фахівець в цих справах можу запевнити, що, на жаль, в арсеналах Росії достатньо ще дистанційної зброї, достатньо там, хоча і застарілих ракет, які можуть долітати до Києва і наносити тут руйнування. Тобто небезпека є, але, вибачте мені, дипломатія – це небезпечна робота, яку люди обирають самі. І те, що вони повертаються, це факт підтримки. Це не означає, що небезпека повністю минула. І тут же можна повністю повертатися до мирного життя. Але ризик такий, що західне посольство повинне вже працювати. Тобто він зменшився настільки. Тоді чому вони виїжджали? Тому що була загроза захоплення Києва, відповідне захоплення посольств з усією дипломатичною поштою, там, кодами і всім іншим дипломатичним тим наповненням, яке там є. Зараз небезпеки захоплення безпосередньо Києва вже нема. І певним чином вони можуть повертатися. Це символізм, але це ще не той символізм, про який я казав щодо Байдена. Тоді перемога, там, як Друга світова війна, там, Курська битва і все таке інше, вона дещо схожа на те, що зараз відбувається на Донбасі. І після тієї битви Друга світова війна вже йшла за повністю визначеним сценарієм, поламати який було неможливо. От приблизно зараз у нас на Донбасі буде відбуватися щось схоже. Повернення дипломатів – це зменшення небезпеки. Поява тут Байдена – це символ того, що ми перемагаємо остаточно. Тобто це символи схожі, але різних рівнів. Пане Олександре, вдячні вам, що ось так ось детально розклали по полицях і пояснили нам, в принципі, усі останні події на дипломатичному фронті, які відбуваються. З нами був на прямому зв'язку Олександр Кочетков.